Перш за все звертаюся до вас, бо ви мене дуже любите, поважаєте і завжди з великим нетерпінням чекаєте. Доброта і щирість, чесність і старанність кожного хлопчика і дівчинки добре мені відомі. Любіть і допомагайте ближньому, творіть добро, тому що це справжнє щастя для кожної людини, за яке винагороджує Бог. Поважайте батьків, любіть людей та вмійте бути вірними друзями. Мені приємно бачити дітей усміхненими, адже щасливі діти роблять світ кращим та добрішим, а життя справедливішим. Я не буду дарувати подарунки безшкетникам і непослухам. Тим дітям, які не виправдовують мої надії, сподіваюся, що жодна дитина не опиниться серед них і щороку буде одержувати подарунки. Дорогі мої малята і дорослі, звертайтесь до мене протягом усього року, коли згадаєте про мене. Благословляю вас усіх на добру та на добро та віру у себе. Прошу згорнувати. Дякуємо, дякуємо, отче. А також до того ж хочеться додати, що ми всі разом щиро дякуємо усім, хто доєднався до благодійної акції «Пробуди в собі Святого Миколая, стань благодійником». Я та мої помічники підрахували кошти, які були зібрані на аукціоні творчих робіт вихованців Трускавецької школи мистецтв імені Романа Савицького. Також збиралися кошти на благодійних, це були благодійні внески при отриманні золотих запрошень. Такі були у нас тут, люди знають, так? Що були такі запрошення, золоті запрошення. А також благодійні внески трускавецьких школярів.